Доброго дня, 13.30. В ефірі Суспільного мовника «ЮА Поділля», випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. У Хмельницькому катедральному храмі Різдва Пресвятої Богородиці вели в сан та представили першого єпископа Кам'янець-Подільської Української греко-католицької церкви. Зробив це глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, який для цього приїхав у Хмельницький. За його словами, це єпископське свячення першого єпископа Кам'янець-Подільської єпархії. Резиденція знаходитиметься у Хмельницькому, так як він має бути у центрі суспільного життя. На вулиці біля храму моляться парафіяни храму Різдва Пресвятої Богородиці і парафіяни з інших регіонів України. На екрані біля храму йде трансляція, а всередині правлять хіротонію, вводять у сан священники з України, Латинської Америки, Західної Європи і Північної Америки. Очолює хіротонію отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Єпископом Кам'янець-Подільської єпархії став отець Іван Кулик. Ним є дуже особлива особа, священник, який 14 років провів на душпастерській праці в Італії серед наших іммігрантів, а 10 років був парохом найстаршої нашої парафії у вічному місті Римі. Властиво, він до нас приходить від тої єпархії, де єпископом є сам Папа Римський. Він має унікальний досвід і академічний, і навчальний. Він закінчив вищу освіту в Люблінському католицькому університеті, здобув кандидатську дисертацію з патристики, тобто науки вчення святих отців церкви в Папському інституті Августиніаном у Римі. Парафіянин Михайло Стопчук каже, що освячення владики Кам'янець-Подільської єпархії для них свято. Надіємося, що під його керівництвом церква наша буде збільшуватися, парафіян буде збільшуватися і буде ще більше щиріша молитва за мир в сім'ях, в родинах, в всій нашій Україні. Тут встановлюється тепер новий єпископ, так то я очікую від нього такого доброго пастиря, що буде добрий пастир для людей, як стадо і вівець, як приходить. Новий пастир, так само і новий єпископ то буде тепер. З тим глибоким знанням, широким баченням українського світу, не лише в Україні, а в цілому світі, з таким широким досвідом служіння нашим емігрантам в Італії, зокрема соціального служіння, він приходить до Хмельницького. І я думаю, що справді ви отримуєте великий скарб. Прошу його прийняти, прошу його доцінити. Сподіваємося, що разом і наша церква, і місцева громада можемо багато добра зробити для нашого народу і для нашої України. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельницький став першим містом в Україні, де відкрили новорічну ялинку та різдвяний ярмарок. За словами начальника управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артема Ромасюкова, це вже другий рік, коли хмельницька ялинка засяяла новорічними вогнями першою в країні. Загальна висота ялинки – 20 метрів, каже чиновник. Встановили її на пішохідній частині вулиці Проскурівської, на майданчику навпроти кінотеатру імені Тараса Шевченка. Тут же облаштували різдвяний ярмарок. Окрім ялинки, святковою ілюмінацією прикрасили і саму вулицю, на що витратили з міського бюджету більше 200 тисяч гривень. Цьогоріч ялинку, аби вона ефектно виглядала і вдень, прикрасили 500 іграшками. На це взяли 54 тисячі гривень з благодійного фонду міського управління культури і туризму. Організатори впродовж різдвяного ярмарку планують презентувати шоу-програми та фотозони, говорить Артем Ромасюков. Триватиме ярмарок у Хмельницькому до Водохреща, до 19 січня. Проїзд у маршрутках Кам'янця-Подільського подорожчав на гривню, і від учора пасажири платять за проїзд 6 гривень. Таке рішення, розповідає заступник міського голови Сергій Бабій, одноголосно ухвалили 28 листопада 10 членів виконавчого комітету, які розглядали тарифи на послуги автомобільного транспорту на міських автобусних маршрутах загального користування. За його словами, до міської ради звернулися перевізники з проханням підвищити вартість пасажирських перевезень, після чого в місті провели громадські слухання, де обґрунтували складову тарифу. А це зростання мінімальної зарплати, підвищення ціни на запчастини і технічне обслуговування автомобілів. Департамент економіки та розвитку інфраструктури, каже заступник міського голови, промоніторив 23 міста України і встановив аналогічний тариф і навіть вищий, діє в Тернополі, Чорткові, Львові, Житомирі, Чернігові, Івано-Франківську і Луцьку. Вартість проїзду комунальними автобусами в Кам'янці-Подільському надалі не зміниться та становитиме 2,5 гривні.
Двома перемогами завершила домашні зустрічі чемпіонату України з баскетболу хмельницька чоловіча команда першої ліги над Ужгородським баскетбольним клубом. Голова Хмельницької федерації баскетболу Денис Поворознюк розповідає, рахунки зустрічі 78-72 та 96-79. Жіночий баскетбольний клуб вищої ліги «Хмельницький» двічі програв суперницям Київського університету біоресурсів та природокористування. Рахунки 66-70 і 51-54. Наш випуск на цьому завершується. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» продовжує свою роботу, щоб ви могли побачити більше новин о 17, 19 та о 20.30. І наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. У цій же мережі ви знайдете і всі наші коментарі та репортажі, а також ми їх розміщуємо на нашій сторінці у Facebook та на нашому сайті. До побачення!